Гість нашої програми сьогодні – генерал-полковник Ігор Смешко, президент Центру стратегічних досліджень та аналізу, голова Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь», колишній начальник військової розвідки і заступник секретаря РНБО, а також екс-голова Служби безпеки України. Мої шанування. Добрий вечір. Ігор Петрович, ви очолювали СБУ у часи помаранчевої революції, тоді, на щастя, за набагато більш серйозніших умов вдалося не допустити масштабного кровопролиття. Зараз вже тривають сутички і застосування міліцією спецзасобів. Є перші постраждалі, хоч не тяжкі, але є, але тенденція дуже загрозлива. Який ваш прогноз розвитку подій, які, може, рекомендації ви б дали і командирам силовиків, і командирам демонстрантів? Ну, по-перше, я думаю, що ситуація, слава Богу, сьогодні абсолютно різниця з ситуацією 2004 року. У 2004 році питання йшло по передачі влади. І одна, і друга електоральна частинка України мала свого лідера і абсолютно щиро вважала, що він переміг. І питання вирішилось в тому, що одна з сторін отримувала всю владу в країні. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли громадянське суспільство України висловило своє обурення, ми повинні це говорити відверто, стосовно принаймні трьохдневного збою в стратегічних комунікаціях уряду з суспільством. На сьогоднішній день ніхто не відміняв дію закону про засади зовнішньої внутрішньої політики. Буквально декілька хвилин до того був виступ президента. Дуже коротко, зараз на екрані кадри з останньої сутички, буквально годину тому, спецавтомобіль в безпосередній близькості Потрощини, спецапаратура, стеження. Розумію. Це все спровокувало нове документація, нове напруження, нову штовханину, нові бійки довкола цього мікроавтобусу. Щодня бійка і щодня ця ескалація посилюється. Знову ж таки, по-перше, поки існують правоохоронні органи і спецслужби, вони повинні використовувати оперативну техніку, в тому числі і для запобігання і заворушень, і можливих тяжких наслідків. Але професіоналізм роботи спеціальних служб проявляється в тому, що не знаходять подібну техніку. З другого боку, під час подібних акцій всі громадяни України повинні розуміти, в нас, в сучасній конфігурації нашої України, є дві частинки України, які по-різному бачать свою історію і своє майбутнє. І поки що до них не дійшло повне роз'яснення, що таке європейський вибір. В зв'язку із цим в силових структурах всіх, також як це було і в 2004 році, якщо взяти состав нижчого, середнього звіна ланки, верхній прошарок може бути навіть з одного регіона. Але 90% – це такий же електоральний сліпок з нашої країни. Це люди зброєю. До першого пострілу, слава Богу, все йде мирним шляхом. Перший постріл – штатною зброєю люди розійдуться по своїм домівках. Україна не має абсолютно жодних шансів для розв'язання будь-якого політичного конфлікту в країні силовим шляхом. Це кінець територіальної цілісності України і можлива Югославія. Це треба пам'ятати всім. І співробітникам правоохоронних органів, що проти них стоять громадяни України, які захищають визначений еволюційний вибір країни, закріплений в законах. До речі, ми про це ще поговоримо. Уточнення щодо безпеки. Зараз дуже легко спровокувати ситуацію зовні будь-кому, зі сходу, з заходу, будь-кому, спровокувати якусь масову сутичку з тяжкими наслідками, не дай Боже, за застосування великих спецзасобів. Що зараз мають робити, на ваш погляд, керівники спеціальних служб нашої країни? Я їм зараз абсолютно не можу позаздрити, але вони повинні мати повну відповідальність за дії своїх підлеглих і розуміти, що вони все ж таки повинні бути тричі обережні, тому що Україна на сьогоднішній день є об'єктом великої геополітичної гри серйозних глядачів в світі. І будь-яка провокація, навіть не з боку правоохоронних органів, може трактуватись з боку їх. В той же час і серед опозиції ми повинні речі називати своїми іменами. Одна складова опозиції в Львові вже декілька разів використала слово «революція». Захват будинку уряду – це протиправні дії. Тим більше, що в цій ситуації, яка існує, уряд на сьогоднішній день
свою точку зору висловив, як на мене, дещо вийшов за межі правового поля. І одразу продовження цієї теми, розпорядження уряду, давайте подивимося, з нього все почалося. Ні, розпорядження уряду, це реакція пана Москаля на розпорядження уряду. Покажіть, будь ласка, розпорядження уряду, номер 905. Це розпорядження уряду прийнято у четвер, призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію і дію рішення Кабінету міністрів від 18 вересня про підготовку до підписання проєкту угоди про асоціацію з іншої сторони. З метою, з метою вжиття заходів щодо забезпечення національної безпеки. Це питання національної безпеки. РНБО треба збирати цього тижня? Ви фактично дали відповідь, Артеме. Згідно з нашим чинним законодавством, головним дорадчим органом у президента, який являється Верховним командувачем, який згідно з Конституцією керує зовнішньою політикою, є Рада національної безпеки і оборони. Тому що питання євроінтеграції – це не тільки питання бюджету. І це не навіть тільки питання економіки. Це питання національної безпеки і оборони. В зв'язку із цим, безумовно, чому багато на Заході не могли розуміти, яким чином ми урядом, словами урядом, зупиняємо локомотив по питаннях, які не тільки суто економічні. Безумовно, 4 дні мовчання президента і мовчання Ради національної безпеки, повірте мені, на Заході були абсолютно незрозумілі. Друге питання і по комунікаціям з своїм суспільством. Уряд взяв на себе весь удар, уряд почав пояснювати економічну складову, хоча всі прекрасно розуміють, при розвороті суспільства в еволюційному цивілізаційному вимірі, безумовно, на перших порах можливі зиски з цього. Але це не питання тільки бюджету і не питання тільки економіки. Рада національної безпеки, безумовно, повинна була прораховувати всі ці питання і освятити своїм рішенням питання, яке стосується національної безпеки. Сьогодні, слава Богу, ми почули слова президента. До речі, вони є досить обнадійливі. Я б сказав так, поки Вільнюсський саміт не відбувся, ми повинні очікувати виконання закону України про засади зовнішньої і внутрішньої політики, де визначено наше євроінтеграційне бажання в Європу. Це головний курс держави. До речі, згідно з Конституцією, президент, він керує зовнішньою політикою, але в Конституції також і записано, що будь-які повноваження президент може виконувати виключно в рамках законів. Єдиний закон, який зараз визначає і для президента дороговказ, це діючий закон. Тому я набрався терпіння і все ж таки вірив. Особливо для мене, можливо, я обережний оптиміст, сьогоднішній виступ президента дає нам ще шанс. На РНБО можна зробити з цим розпорядженням уряду все, що завгодно. Відмінити, скасувати, звільнити тих, хто його готував. До речі, генерал міліції Москаль, давайте подивимося, сьогодні подав кілька депутатських подань і питає у прокурора Пшонки і прем'єра Азарова, ким конкретно з членів кабінету було внесено проєкт постанови, як проходило візування, хто з членів відмовився візувати, як голосували, щоб знайти конкретно відповідальних за це розпорядження, яке збурило суспільство. Вибір. Це питання до слідчих. В авторитарній системі координат ніхто не запитує по вертикалі, як перша людина приймає рішення. В демократичній системі процедура – це дуже важливо. Але процедура якраз і дає можливість говорити не тільки про те, що наповнити бюджет, а процедура дає можливість проконтролювати, як він використовується і на що він використовується. Точно так же, якщо питання про основи зовнішньої і внутрішньої політики стосується сфери національної безпеки, єдиний легітимний орган в нашій державі, який може з цього приводу висловитись, тому що це не тільки економічні питання, я ще раз сказав. Припустимо, керівники розвідки, керівник Служби безпеки, вони не є членами Кабінету міністрів. Вони також повинні висловити і поставити свої підписи під вибором держави. Що вони згодні. Вони повинні назавжди в історію війти документально, а їхня особиста точка зору за національну і безпеку при такому сценарію розвитку подій.
Це може зробити тільки Рада національної безпеки. До речі, головою Ради національної безпеки є президент. І після рішення Ради національної безпеки указ президента, який вводить в дію рішення Ради національної безпеки, що є на один рівень вище постанови Кабінету міністрів. Це навіть не постанова, це розпорядження. Погодьтеся, що статус цього документу не відповідає наслідкам, аргументацію уряду. До речі, прем'єр-міністр перший вийшов на амбразуру і тримав цю амбразуру 2 дні. Його аргументація, повірте мені, там багато можна що дивитись, але в цілому, а хто очікував про те, що перші 2 роки нашого приєднання до асоціації можуть бути простими. Але було 3 роки, яким чином готувався наш бюджет всі 3 роки до цього? Чи що, не можна було передбачити реакцію Росії? Хоча я розумію уряд, припустимо, розвідки уряду не підпорядковані. Хто відповідав за прогноз реакції? Це питання, на які може дати відповідь тільки Рада національної безпеки і оборони. Але знову ж таки, обережний оптиміст. У нас є ще шанс. Виступ президента особисто для мене дає певну надію. Дякую. Ми продовжимо розмову в нашій студії про питання національної безпеки після короткої реклами. Залишайтесь на ТВА, вона реклама мене швидко. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВА. Ми продовжимо програму. Ми говоримо в студії з генерал-полковником Ігорем Смешком, колишнім головою СБУ, дуже фаховою людиною у сфері національної безпеки. Говоримо про те, що відбувається зараз в країні, на вулицях, а також у владних коридорах. Скажіть, будь ласка, 3 дні залишилося до Вільнюського самміту. Згідно указу президента, відповідальним за євроінтеграцію, якщо не помиляюсь, є секретар РНБО, одним з найактивніших комунікаторів Андрій Клюєв. Чи може він, чи повинен він стати ініціатором зібрання Ради нацбезпеки і оборони, де б обговорили це питання? Чи президент може поїхати у Вільнюс або не поїхати взагалі, не зібравши такий майданчик, як РНБО? Секретар національної безпеки може дати пропозицію президента про це. Більше того, він завжди, я говорю по досвіду роботи в Раді національної безпеки під керівництвом Горбуліна, Марчука, апарат фактично на кожнодневній основі, він відпрацьовує самі важливі питання в державі. І в пів накала тримає можливість будь-який час зібрати Раду національної безпеки, але рішення приймає президент. Він голова Ради національної безпеки і оборони. Я не знаю, яка кухня зараз відбувається там. Але безумовно, це питання цивілізаційного вибору України. Більш важливого питання в сфері національної безпеки і оборони України на довгу перспективу у нас нема зараз. Я не знаю, які консультації там проходять. Але це дуже погано, що суспільство нічого про це не знає. Суспільство повинно підтримати свій уряд, вірити в нього. А для цього потрібна комунікація. Потрібно, щоб і апарат РНБО працював як комунікатор і пояснював позицію нашого уряду. Я, знову ж таки, оптиміст. Але оптиміст в чому? Помилки допустились багато. Уряд не прорахував реакцію Росії. Уряд не передбачив калькуляцію наших можливих витрат. І за 3 роки в спілкуванні з Європейським Союзом це не зробив. Європейський Союз, давайте говорити відверто, ми йдемо до системи цінностей. Але там нема жодних сантиментів, там тільки прагматизм. Свого ніколи не віддадуть. І він поступив жорстко, до певної міри, з нами. Він фактично, за рахунок нашого непрофесіоналізму, нам дав умови, які дають нам шоковий етап на першому періоді. По-друге, вимога – це моя точка зору. Звільнення Юлії Тимошенко – це штучна вимога. Я співчуваю всім ув'язненим, які відчувають себе невинними. Але мій колега німецький якось написав в Handelsblatt. Ми всі в Європі говоримо про те, що без звільнення Юлії Тимошенко ми не можемо прийняти Україну до себе. І ми ставимо питання глобального виміру в залежності від одної судової справи, яку нас ніхто і не читав. До речі, вона в останнє рішення, останній лист приймати рішення, підписувати угоду навіть без її звільнення. Є лист, який переданий в цьому. І це тільки можна вітати.